Всім привіт, друзі! Як завжди, ці порі дуже важливі і цікаві розмови з дуже важливими і цікавими людьми. Ну і сьогодні, ну ви знаєте, найкращі ефіри для мене, в усякому разі, точно зараз, коли до тебе в гості приходять от ті самі люди, про яких співається в піснях, про яких там діти розказують віршики, тобто про тих самих бійців, на яких тримається весь цей двіж, який називається Збройні Сили України, Нацгвардія. Ну, я коли кажу ЗСУ, я зараз маю на увазі не відомство конкретне, а в принципі Збройні Сили, як в цілому там Сили оборони України, можемо їх назвати, як хочете. В які входять бійці будь-яких підрозділів і так далі. Ну і сьогодні у нас в гостях буде дві людини, вони взагалі-то побратими, бо вони разом служили, воювали. Ну правда, 24 лютого їх трошечки рознесло в різні частини, вони їх зустріли не так далеко територіально, але далі їх доля трошки по-іншому склалася. Так от, один з них — це людина, яка вже була в нашій студії, ви його добре знаєте, це пресофіцер 4-ї бригади Нацгвардії України Андрій Куліш, який ще дуже популярний, відомий військовий блогер, як сказати, Харитін Старський, а в англомовному розкладі оператор Старський або Старскай, не знаю, це він сам скаже. А от друга людина, його побратим, це теж дуже відома людина була і до 24 лютого, боєць Нацгвардії, яким він є і на зараз, але чим він дуже цікавий, його розповідь зараз, тому що він був в числі от саме тих оборонців Чорнобильської АЕС, які 24 лютого захищали станцію, потім, на жаль, потрапили в російський полон, і от зовсім нещодавно Богдан Шедловський вийшов з цього полону. І от якраз ми з ними обома поговоримо, з тими побратим, про війну і про їх історії, і про багато чого решта. Привіт, хлопці. Привіт. Добрий вечір. Дякую дуже, що ви знайшли час прийти. Дуже приємно вас бачити. Я відкрию секрет, у нас нема світла в студії, тому ми придумали, як зробити так, щоб все одно записати це відео, друзі. Так що цінуйте. Так, ну що, давайте, напевно, розпочнемо з того, що ви побратими. Розкажіть, будь ласка, де ви познайомились, де ви разом служили, і як ваше, якою була для вас війна до 24 лютого і після 24 лютого? Це дуже цікаво вас послухати було б на цю тему. Познайомилися в 16-му році, в 2-й роті оперативного призначення, в 4-й бригаді. Де я у вас був? Головний сержант. Так? Головний сержант батальйону. Ні, не батальйону, роти. Харитін. Тобто ти приходив і казав: «Ну що, трупа їде?» Да. «Хто сьогодні буде жрати гівно? Ви гівно!» І Шедловський: «Да, ми гівно, товариш сержант!» Да? Ну десь приблизно так це виглядало. Там, значить, толкали всі палтішок, я толкав разом з ними, інколи ні. Але да, з 16-го року ми служили вже в одній роті. Разом їздили на ротації. Ну, фактично, тренувалися разом, роту виховували разом і на ротації їздили теж разом. Так. Наша дружба почалася в піхотних окопах, які ми, власне, руч копали, незважаючи на те, що ми були на різних посадах. Але пан Андрій завжди показував приклад найкращого побратима і несамовитого лютого сержанта. А чому лютість проявлялася? Лютість проявлялася в цьому: якщо ви, корови, не можете викопати самостійно окоп, то я вам покажу, як це робити власними руками. Красиво, і на власному прикладі він демонстрував ту учбову звитягу, котру мав демонструвати головний сержант. І таким чином люди підтягнулись до нього. І я також почав з того моменту, прийняв для себе рішення, як кажуть геймери, качати сержантську ветку. І тому, прослуживши в Національній гвардії 6 років, я так і не став офіцером, бо мав змогу стати офіцером, але все одно я вірив і вірю зараз в сержантський корпус і продовжую качати сержантську ветку. Наразі я штаб-сержант. Ну, може, пора вже хоча б на лейтенанта перейти, пане Богдане? Ну, лейтенанти лейтенантами, але зараз ще є змога стати на більш, вийти на інший щабель служби і побачимо, як воно буде в майбутньому. До речі, ну так, одразу хочу спитати, чи ти збираєшся продовжувати служити, і де саме? Ну, я розумію, що зараз, звичайно, трошки треба в себе прийти, але тим не менше, а твої плани на майбутнє, так би мовити? Є багато планів, і незважаючи на те, що я буду служити чи не буду служити, все одно ми залишаємося вірними батьківщині, незважаючи на всі події, котрі сталися в полоні, незважаючи на те, що в цьому матчі, на жаль, я став на лаву запасних один з перших, так би мовити, на початку війни. Але все одно ми вірні батьківщині, продовжуємо нести службу там, де ми
Є. От, і я продовжую притримуватись свого девізу життя про те, що чоловік має робити те, що має робити чоловік. Якщо йому треба захищати свою країну, він буде захищати свою країну. Якщо йому треба виховувати сина, він має виховувати сина. Бо це чоловіча робота. І те, і те. Але незважаючи на те, чи виховує він сина, чи захищає країну, все одно він робить те, що має робити чоловік. Ну, отже, друзі, щоб ви просто розуміли, на 24 лютого ці хлопці вже просто зустріли трошки в різних частинах. Наприклад, Андрій зустрів і от тому самому Гостомельському аеропорті. Аеродромі, точніше, куди ці тварі якраз висаджували своїх елітних десантничків, про яких ці я вибачаюсь, написали потім епічну пісню, якщо ви раптом її не бачили, послухайте, пережиття, під названням «Гостомельський десант». Значить, мене там в цій пісні особливо радує, значить, і що там, дим без масла, очі, там, глаза вижигають. Мені цікаво, в смислі дим без масла, це як? Ну, коротше, послухайте цей епічний твір, просто приємно, щоб всі, про кого ця пісня написана, вони здохли. Це добре. Це дуже добрий, позитивний момент. Ну, Андрій, нагадаю, перед все-таки в двох словах про цей епічний бій. Просто там, наприклад, був епічний момент збиття з калаша алігатора. Ну, нагадай, друже, це не кепсько людям ще раз послухати. Так, ну, це було насправді досить феєрично, досить неочікувано. Ми очікували, що там буде там і артушка, і танки, і такого плану. Побачити так багато вертушок над собою. Ми не сподівалися, тому... В'єтнам, так? Да? Ну, реально. Але, звичайно, найепічніший епізод був тоді, коли наші хлопці, вони там вже ж переміщувалися між будівлями, займали там позиції, укриття, насипали по вертушкам. Тобто, по кацапським вертольотам працювало взагалі все, що у нас було. І я ж спочатку думав, що в цьому немає смислу, вони ж такі броньовані, там розрекламовані, літаючі танки, але, от це все. Да. Да, і потім цей аналогов нет падає, значить, в районі, тобто він реально загорівся, вони по ньому насипають, він загорівся, хлопці такі: "Є, класно". Я кажу: "Блін, як це у вас вийшло?" От. І він тоді здійснює контрольовану посадочку там от в районі аеропорту, там, де його, до речі, і забрали на досліди. Але це реально було епічно. І ми потім досліджували там і уламки тих, які взірвалися, і горіли, і впали там в районі цього, в районі тих от рамп. То, ну, там я не сказав би, що там аж так дофіга броні. Ні, там нічого такого нема. Взагалі, гелікоптер такий досить легенький, конструкція у нього така досить хлібка, я б сказав. Ну, я от просто, ну, Андрій просто вже був в цій студії, ми з ним спілкувалися дуже докладно про те, от я його питав, чи він очікував війну, чи він очікував, що це буде. Він мені сказав, що ще з середини грудня він знав, що все буде. А ти, пане Богдане, поясни, будь ласка, у тебе було трошки інше місце, ну, я б сказав, ще більш стрьомне, за великим рахунком, ще ближче до кордону з Білоруссю. В результаті ви стали, ну, чи не першою ціллю, очевидно, для цих мразів. Чи ти очікував, що воно почнеться саме так, чи ти очікував, що вони підуть, чи ви думали, що прийдуть до вас, чи ЧС стане ціллю і так далі? Так, керівництво і командування очікувало, що буде на цьому напрямку буде противник буде діяти, незважаючи на те, що все за міжнародними домовленостями, це санітарна зона, вона закрита зона, велика вірогідність екологічної катастрофи. Але все одно всі підготували ті сили та засоби, котрі було можливо підготувати. От всі, от чисто по твоєму враженню. Чому? От, бо що я знаю, що зараз на нас так копають від Луцька до Сум, як, напевно, навіть Харитін свого часу не копав на фронті. Тобто я в тому сенсі, що ми зараз так копаємо, як, ну, на лопату стали, що просто от тоді таке було чи ні? Ми проводили фортифікацію згідно з радіоактивної обстановки. Так, ми встановлювали ті інженерні загородження, там, наприклад, бетонні перекриття, бійниці і таке інше. На жаль, на цій місцевості окопуватись було неможливо. Наші сили окопуватись не могли, але ми знаємо чітко, що противник провів інженерні заходи і окопувався в тому лісі окопувався. Саме в тому лісі. Ми знаємо з достовірних істочників, що 10 з них отримало променеву хворобу. Так мало, шкода. Ну,
Хотілося б більше. На жаль, да. Це були ті, скоріше за все, от яких він застав тоді, тому що можливо, і більше, да, не всіх вже бачили, да. Да, Рудий ліс залишив свій відбиток на їхніх тілах. Ці 10 чоловік були відправлені в Інститут радіології кудись в Білорусь. І ми вже знаємо, що звідти не повернулося 3 чоловіки. Тобто Чорнобиль своїх забрав. Ще 3 він забрав. Дякую, дуже дякую. Молодці. Спасибо. Спасибо радіонуклідам. І коли вже почався масований рух техніки, проходили армії повз нас. Це от ранок 24-го числа вже. Це вже 25-те, 26-те число. Дуже сильно піднявся радіоактивний фон, тому що рухалось дуже багато техніки, колони йшли годинами, проходили. І піднімаючи пил радіоактивний з доріг, піднявся радіоактивний фон. Тобто, це, звісно, це говорить про деяку скованість нас в плані інженерного обладнання позиції. Ну, це очевидно. Я просто чому питаю, тому що, ну, от я розумію, це абсолютно не до вас питання, і може це не коментувати, просто мене особисто дуже сильно дивує, чому от наше військове політичне керівництво, точніше, говорило, що до 22 лютого воно не вірило, тому що нібито білоруси їх запевнили, що з їх території не будуть наступати, не вірило, що там підуть. Навіть тоді, коли понтон через Прип'ять перекинули прямо недалеко від кордону з Україною. Мені просто цікаво, чи ви особисто розуміли, що на вас підуть, чи ні? Чи ви те, ну от я ж кажу, чисто на твоєму людському рівні, от ти вірив, що з цього боку почнеться двіж? Тому що я скажу відверто, я ні. Я думав, що вони підуть на Харків, я думав, що вони підуть на Херсон, на Донбас, само собою. Ну, я не думав, що вони підуть на Київ. Це я про себе тільки кажу особисто. От військові, справа в тому, що ми тренуємося завжди. Тобто ми готуємося реагувати на події в будь-який день. Тобто якби напад стався 23-го числа, ми б відреагували 23-го. По всім частинам, по всім місцям дислокації військ проводилися щоденні тренування, щоденна навчальна тривога. Вона була і 22-го, і 23-го, вона була би і 24-го. І у вас воно те все весь цей двіж був, ну само собою, да, ви ж теж. І вся Національна гвардія загалом була готова зустрічати ворога, незважаючи на те, який напрямок частини був. Або це була бригада оперативного призначення, або це була частина, котра займалася охороною обороною Чорнобильської атомної станції, або інших якихось важливих об'єктів. Всі командири і начальники приймали правильні рішення. І на питання, чи знали ми, звісно, ніхто там не телефонував і не казав, що там «Микола, сьогодні ми до вас приїдемо, будемо в войнушку грати». От. Але підготовленість військовослужбовців і командирів була на вищому рівні, і згідно з тих обставин всі діяли правильно. Ну, власне, тепер розкажи, будь ласка, як от все було у вас на ЧАЕС, і коли вони приїхали, що було, ну от про цей день 24 лютого, коли все і сталося. Про цей день я знаходився на своєму бойовому чергуванні, на своїй позиції, котра відповідала, я відповідав за свій ділянку місцевості, і коли вже прибув безпосередньо до Чорнобильської станції, були евакуйовані і силами Національної гвардії, і силами суміжних підрозділів, проводилась евакуація місцевих робітників, котрі знаходились в місті Прип'ять. Вони прибули до нас в бомбосховище на той випадок, якщо був би масований обстріл зі сторони Російської Федерації, що не виключалось, тому що не виключалось те, що вони могли обстріляти Чорнобильську станцію, зруйнувати об'єкт укриття, конфаймент, зруйнувати його, обвинуватити українську сторону в те, що вона зробила це навмисне. Тому працівники таких там підприємств, які знаходились в місті Прип'ять, насосних станцій, були евакуйовані, сховані до бомбосховищ, і планувалось їх вивезення вже далі. Але, мабуть, була інформація про знаходження вже сил в Чорнобилі. І я почав розмовляти з населенням, котре прибуло, там опитувати їх, заспокоювати жіночок. От, спитав, звідки вони кажуть, що ми там працівниці того чи іншого там підприємства, що відповідало за життєдіяльність в зоні самі, да. Зони, да. Відчуження і Чорнобильської станції. А вже потім я вийшов і побачив те, що сталося, що ми вже були в оточенні.
Це ми от прямо 24 числа, вже десь ближче до обіду, вже приїхала російська бронетехніка під вас. Ну, вже пройшло після тих подій порядком 7 місяців, і стреси, що були в полоні, воно так все затуманене, і прямо в подробицях похвилинно я не зможу. Ну, не суть. Ну, 24 числа, коротше, так. Розповісти, як все було безпосередньо там в таймінгу. Ну, це хто це був? Тобто хто до вас приїхав, хто вас оточував, хто це були? Я маю на увазі, це був хто там Збройні сили, Росгвардія, там хто це був там? Скоріше за все, це були спецпризначенці, бо вони були у формі, яка відрізнялась від звичайної російської пікселя. От, вони були в чорній формі, дуже, дуже гарно екіпіровані. І на підтримку їм були присутні, я так розумію, мотострілки, як їх називають в Російській Федерації, і сили Росгвардії. Тобто їх скільки було приблизно? Ну, приблизної кількості до тисячі, мабуть, чоловік готувалися. І з танками, і з бронетехнікою. А вас там було буквально, чи можна це говорити, скільки? Не можна говорити. Ну, в общем, набагато менше, коротше кажучи. Да, ми були в меншості. В цій грі ми були в меншості. І я так розумію, що у вас особливо ні важкого озброєння не було, нічого такого, щоб протистояти, грубо кажучи, бронетехніці, у вас би не було ніяких варіантів. Варіанти завжди є. Варіанти завжди є. Зрозумів. Ну і що, як вони себе поводили, що далі відбулося там і так далі? Далі відбулося в те, що ми через деякий час нас вивезли вже в, як ми думаємо, в Білорусь до фільтраційного пункту. Ні, я маю на увазі, вони ж не почали, я чого питаю, поясню, тому що Запорізький АЕС, коли вони захоплювали, там, як би сказати, вони одразу навіть без всяких перемовин почали валити. Стріляти, типу, щоб типу, налякати, а вже потім почали про щось говорити. У вашому випадку вони стріляли по вам, чи вони одразу запропонували щось там поговорити? От мені просто цікаво, манера поведінки от, з цієї точки зору. Було оточення, я чув, що були на ділянках, за які відповідали інші військовослужбовці, командири, було чутно постріли, а вже потім сталося те, що сталося. Тобто, ну, понятно, ви потрапили. Я так розумію, що спочатку, коли вони захопили станцію, вас же ж не вивезли, ви були ще на території станції певний час, вас не вивозили в Білорусі. Так, деякий час ми були на території станції, там проводились опитування оперативні зі сторони Російської Федерації. Нас сховали в бомбосховище, де утримували деякий час, а вже потім вивезли на Білорусь. От розкажи, будь ласка, як до вас ставилися, які були спочатку, тобто питання і так далі, тобто що вони хотіли від вас, як вони ставились до цивільних, як вони ставились до вас, як до військовослужбовців? Поприїжджало багато журналістів, пропагандистів, да, котрі знімали багато відеороликів про те, що нібито українська сторона планувала якийсь теракт. Вони їздили по об'єктах, які відповідали за збереження радіоактивних відходів, знімали там відеосюжети пропагандистські, нібито українська сторона готує брудні бомби, всякі нісенітниці про птахів, про бойових комарів. Пробували спілкуватися з військовослужбовцями, щоб ті надавали неправдиву інформацію про те, що ми готували якісь теракти. І вся робота велась з точки зору пропаганди, бо це були перші дні. Вони ще думали, що вони вже завтра дійдуть до Києва і готували всякі різні матеріали ідіотські. От. Але ніхто з військовослужбовців не йшов на контакт з ними, всі їх ігнорували, ніхто з ними не розмовляв, і в них нічого не вийшло записати ніякого відеосюжету, нібито вони просто всі від радіації втратили мовлення. І дехто казав, що просто не розуміє російської мови, тому не може з ними розмовляти. Ну, це хороший підхід. Хоча, до речі, дуже цікаво, ну, я не буду казати ніхто, ні звідки, мені розказували дуже цікавий момент, що дуже часто, от, наприклад, на наше військовополонення, да, коли вони потрапляють там в їх тюрячки, і от там, значить, коли, ну, ми зараз про це поговоримо далі з Богданом, але вони ж, типа, там деякі намагаються встановити контакт, як це називається. Вони намагаються їм якісь пісні ставити, от сучасні дуже часто російські. А що, наприклад, у нас хлопці молоді, які там, ну, не 40 років, умовно кажучи, яким там 20. А вони реально не знають цієї всієї російської херні, не знають радянської, і вони такі дивляться, а я не знаю того, я не слышал, не понимаю. Тобто ці тупі долбодятли не розуміють, що насправді українці вже дуже відрізняються від них. До речі, дуже цікаво, от коли ти з ними спілкуєшся, це в цілому, от,
От відчувається, що ми дуже різні вже, от чи ні? Тобто, от якась різна, ну от не знаю, ти розумієш, завтра різна мова, різні якісь орієнтири. Це є чи нема? От за твоїми враженнями цього багатомісячного спілкування з тими дуже різними представниками ворога? З приводу пісень, це, мабуть, у них дуже популярна тема. Да? Тому що да, кожного ранку ми слухали або частушки, господи, дебільні, і це реально Антона? Було складно. Антонова не ставили, ні? Я не знаю, хто такий Антон. Можливо, я ж про що це я кажу, да. Не ставили пісню «Не шутіть з русскими», от, і я її перефразував, і ми її перефразували на той лад, що «Не майте діла з русскими». Ага. От, ну, і потрошку наспівували цю пісню «Не майте діла з русскими». От, група «Любе» дуже популярна серед них зранку, слухати групу «Любе». «Нафталін». От, ну, таке, коротше, як... у всяких фільмах про всесвітній заговор, як Гуантанамо ми називали це. От, нібито нас спеціально катують цими піснями, цим трешаком постійним ранковим, треба було співати гімн от, Російської Федерації. Ми спочатку його не розуміли, бо там по радіо на поверсі, в тій тюрмі, де ми знаходились, на поверсі включався рупор зранку, і хор співав російський гімн. От. І, значить, чатовий відкривав оглядове віконце в камеру, а ми просто стоїмо. Просто стоїмо, бо ми знаємо, що треба шикуватись там згідно тих внутрішніх правил. І він кричить: «А чого ви гімн не співаєте?» А ми не можемо його співати, бо ми не розуміємо, як той хор співає. І що ті слова в тому гімну, хто його знає. Він схожий на радянський гімн, хтось там знав 2-3. Строчки з радянської гімни, просто всі стоять або рота відкривають, як попало, або ще щось. Потім вони вже додумались через 3 тижні написати на клаптику паперу гімн, роздати його нам і типу по того, що вивчить. Я вам скажу, що дуже складно вчити російський гімн. Не з точки зору патріотизму, а з точки зору, як він, з поетичної точки зору. Кострубатий дуже. Він дуже кострубатий. Mm-hmm. Якщо в мене зараз спитають, чи зможеш ти його заспівати, якби я й хотів би, так я його не заспівав. Я його співав кожну ранку 7 місяців, а зараз я його не згадаю. Я, з вашого дозволу, пане Шедловський, не буду вас просити заспівати дякую. Російський. Дякую, дуже дякую. Да. Гарно, що моя підсвідомість зашторилась від цього. І... Це дуже добре. Окей, є ще одне дуже важливе питання. Це вас обох, звичайно, хочу спитати, але й ну, Богдана, бо у нього досвід є на цю тему. Я просто, ну, от, я не думаю, що це великий секрет, я ж кажу, просто ми з Богданом там в друзі в Фейсбуці, і коли вже стало зрозуміло, що, скоріш за все, на жаль, вони потрапляють в полон, я бачу, у нього починають мінятися сторінки в Фейсбуці. А я думаю, йому чи напишу щось, питаю, як там справи, думаю, ні, не буду я йому писати, не надо. От. І там помінялись фотографії, бачу Богдан, коротше. Ну, розкажи, будь ласка, як треба, от як ти готувався до цього моменту, коли ти розумів, що вас телефони будуть забирати, бо, ну, скажімо так, не бажано, щоб люди знали, хто такий Богдан, чим він займався до взагалі того місця, де він був і так далі. От що ти порадиш? Я розумію, що до цього не можна підготуватися, але тим не менше. Ну, як от підготувати свою сторінку, тобто як приховати, хто ти є, щоб вони не зрозуміли, щоб вони думали, що ти якийсь Вася непонятний, коротше, який ніякої цікавості для них не представляє. От твої поради. Загалом, якщо ти військовослужбовець, неважливо, Національної гвардії або Збройних сил, або іншого якогось військового формування, вести в соцсетях якусь сторінку і перебувати в соцсетях дуже треба, дуже обережно. Угу. От, те, що я вів і зараз веду свій Інстаграм і Фейсбук, і, це було як приклад. Як я пояснював своїм командирам, що це задля пропагування служби в Національній гвардії. Mm-hmm. Тобто тут справа не в полоні, а справа в тому, що ти маєш фільтрувати те, що ти подаєш. Бо можна бути необережним, десь позицію сфотографувати, десь чиєсь обличчя викласти тієї людини, що не хоче, щоб він був якимось публічним. Але загалом підготувати соціальну сторінку до полону, я, ну, дуже складно, мабуть. Просто треба видалити? Бути, треба знати, як її видаляти. А Фейсбук і Інстаграм, воно так влаштовано, щоб знайти, де там видалити, дуже-дуже складно. Тому готовність має бути така, щоб пояснювати, для чого ти це робиш. От. І так я склав собі в голові пояснення. Я почав чистити Фейсбук, Інстаграм, на жаль,
або, на щастя, не встиг почистити, але вже тоді треба бути готовим відповідати на дебільні. А питань було дуже багато, дурних питань зі сторони тих людей, що нас допитували, навіщо ви це робите? Що саме? Вообще воюєте, типу? Ведете соціальні сторінки, а ось і в них, ви правильно кажете, що в них привід доколупатися, що ось ми там знайшли вашу фотографію зі зброєю, де ви ведете вогонь, а в якомусь напрямку певному. Так, ти ведеш вогонь на стрільбищі, от просто стренуєшся зі стрільби, і тобі приходиться пояснювати, доводиться, що це стрільбище, там я тренувався, це з метою пропаганди служби в Національній гвардії там України. Ви ж там пропагуєте службу в своїх там дірявих військах, а ми от в своїх елітних військах пропагуємо службу. І ну, так краще не казати, я думаю, на допиті, правда, про діряві війська. Треба бути дуже обережним. Під час допитів треба бути дуже обережним і, по-перше, розуміти, що від тебе хочуть почути. Угу. Тому що в них вони шукали, по-перше, якихось спеціалістів по типу розвідників, десантників, коригувальників вогню, снайперів, тобто вузьких спеціалістів, це по-перше. А по-друге, вони шиють діло і можуть швидко состряпати діло на якогось військовослужбовця і обвинуватити його в певних військових вигаданих військових злочинах. Це одна із тих цілей, що вони переслідують. І були багато сюжетів по телевізору, навіть по тому дебільному «Росія-1», що нам показували, що ось ми знайшли злочинця, котрий гвалтував якусь жіночку, знайшли ту жіночку, і там просто сидить чоловік на відеосюжеті, і видно, що в нього немає вибору, що він вже змирився з тим, що він 5 рочків буде сидіти ні за що. От, і тому треба бути готовим, що за деякі фотографії прийдеться відбріхуватись. Угу. А повністю видалити всі соцмережі дуже складно. Питання, навіщо їх вести, якщо прийдеться потім видаляти? Вже хай воно буде. От, Андрій, я хотів спитати, ти як пресофіцер, як людина супермедійна, а ти що скажеш з цього приводу? От як в такій ситуації, не дай Бог, себе поводити, розуміючи, що є ризик і у тебе є соцмережі? От що тут робити? Моя порада полягає в тому, що якщо є можливість, то про свою службу краще взагалі не розповідати. Зайвраз не вести. Да, тому що соціальна мережа – це от щось твоє особисте. Це от твої діти, родина, друзі, шашлик, пиво, таке. А якщо ти хочеш дійсно, скажімо так, мотивувати інших та своїм прикладом служби в якомусь потужному підрозділі, то, звичайно, ти можеш це робити, але при цьому не обов'язково вказувати, наприклад, конкретно в якому підрозділі ти служиш, тобі не обов'язково казати, що ти снайпер, тому що це небезпечно. От. І я, наприклад, коли вів свої соцмережі до того, як стати пресофіцером, то я взагалі вів під своїм позивним. Харитін Старський. Я не показував обличчя тривалий час. І, в принципі, багато людей, які зі мною спілкувалися, навіть із командування, вони не знали, що я Харитін Старський. Цікаво. Так. Тому я, наприклад, обрав такий шлях. Ну, люди, звичайно, різні, але, звичайно ж, треба дотримуватися певних правил безпеки, не розповідати того, чого ти не розказав би прямо російському слідаку або от якомусь російському військовослужбовцю. Mm. Те, що ти не розповів би ФСБ-сту, у себе на сторінці краще не викладати. Все Зараз. Дуже просто. Добре, пане Богдане, тепер знову до тебе. Дивись, значить, які у вас, ти пам'ятаєш свій перший допит і хто його проводив? Це були військові, це були зразу фейси, ну, тобто ФСБ, чи хто це був, контррозвідка. От. І от що вони питають, як вони себе поводять? Ну, от просто поясни, будь ласка. Дуже цікаво вони себе поводять. У них схема допиту стара радянська, чи зі старих радянських підрозділів. От розкажи, будь ласка, дуже цікаво. Перший допит спочатку проводять безпосередньо працівники тієї тюрми, в якій ми знаходились. А, тобто на Чорнобильській АЕС вас взагалі з вами ні про що не спілкувалися ще? На Чорнобильській АЕС не спілкувалися, бо в них не було під час тих подій, що вони мали вести там і охорону, і охороняти нас, і певні якісь там свої військові справи робити. І в них не було спеціалістів, і те, що наші хлопці були
згуртовані дуже сильно. Вже тоді всі домовились від них морозитись, нічого не казати, не розмовляти з ними, робити вигляд, що ми не знаємо російської мови. І вони, як і хотіли там з нами, тіпа, там, хтось хотів подружитися. І братішки, ну що там? Братішки, там, ми ж прийшли вас визволяти, да почекайте два дні і поїдете додому. Всі просто морозилися, от, потихеньку спілкувались між собою, та й все. А вже потім, коли ми приїхали, нас привезли, да, вже в Білорусь, вже на російську тюрму, то процедура там проста, що спочатку тебе описують працівники СІЗО. Хто ти, що ти, наче ти якийсь злочинець, біографія, чи є в тебе судимості, чи ти приймаєш наркотики, ага, і так далі. І вже тоді одні офіцери просто за протоколом тебе опитують, а інші офіцери починають тебе опитувати вже більш такими ізощреними способами. Ні. Ще не ФСБшники. Ще поки не ФСБшники. Був такий випадок у мене, що один сідав навпроти мене, представник тюрми, інший сідав ліворуч або праворуч. Ага. І ти сідав на стілець, що прикручений до підлоги, що ти міг підтримувати зоровий контакт тільки з одним. А щоб і вони по черзі або на перебій задавали тобі питання, що тобі приходилось крутиться, йорзати на цьому стільці, щоб прибити до підлозі, і типа збиватися, щоб ти не міг вигадати якоїсь неправдивої відповіді. Я прийняв тактику просто розмовляти тільки з одним. Я дивився йому в очі, розмовляв тільки з одною людиною. Навіть коли той спитав збоку. Навіть так, да, коли той питав, і ігноруючи його, от він починав біситись. Тому що якщо ти, це ж психологічно, якщо ти людину ігноруєш, незважаючи на те, що вона уповноважена особа, він там якийсь офіцер, він напихата людина, а його якийсь полонений, лисий, який труситься від холоду чи від страху, ігнорує його питання, він починав біситись, і його цей, те, що його виводило з рівноваги, він вже не міг задавати толкових питань. Я спілкувався з одним і старався його увести в сторону, бо він починав задавати незручні питання. Ну, наприклад? Де я служив до цього, ага, от, кількість там мого підрозділу, що таке там військова частина в Гостомелі і так далі. Я ж не знав, які події відбуваються. Ну, да. От, ми розуміли всі, що сили противника пішла в київському напрямку, там моя частина колишня, от, там мої товариші. І питали за ту частину, і приходилося міняти тему власноруч і уходити в інші якісь теми, типу питати, а що з Черніговом, от, а чи обстрілюють Чернігів, а в мене там, ви знаєте, в мене там синочок, от, а я дуже за нього переживаю. І що вони казали про Чернігів, дуже цікаво, до речі. От, вони несли всяку нісенітницю, типу того, що Чернігів обстрілюють, наша артилерія обстрілює Чернігів, а вони йдуть рятувати Чернігів і так далі. Кажу, їздити в Чернігів, друзі, подивитися, як вони порятували Яцево, особливо район. Ох, порятували. Ну. Старався вивести їх на цю тему, на те, що я дуже сильно переживаю за рідних, і я настільки сильно переживаю, що не можу зараз взагалі ні про що розмовляти. Що я переживаю за сина, і за матір, і за всю-всю-всю рідню. І вони повірили в результаті, що ти такий прям нервний. І вони, типа, ми всіх там звільнимо. І я кажу, а яким чином ви звільните? Тим, що руйнуєте наші будівлі? Ні, у нас там точечні удари, там, високоточним, да, ми там своїми лаптями так закидуємо, що типа тільки точно потрапляємо в військовий об'єкт. Я кажу, що кінотеатр Щорса – то військовий об'єкт хіба? Або дитяча поліклініка – військовий об'єкт, або сусідній будинок, де проживає моя сім'я, також військовий об'єкт, що там три поверхи впало. А вони що? А вони кажуть, а ви бачили, з якої сторони прилетіло? А, кажу, не, не, не. Зі сторони російського літака прилетіло. І я кажу, що з вашого дозволу я не буду більше відповідати на ці питання. І вони бачать, що вони мене вже роздратували, і то, що я вже встав в штики, і таким чином від цих слідаків я так в сторінку і... І це все тюрячка, це все ще тюрячка, ви слідаки. Це все тюрячка, це стілець, це тюремна роба, і да, там, таких слідака, котрі типа тебе беруть в оборот. І це, я повторюю, це ще не фейси були, це ще от, місцева адміністрація. Так, да, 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 це ще не ФСБ. А ФСБ, ФСБ приїхала потім? Так, да, ФСБ от потім починав приїхати, в нас почали брати дуже багато відбитків пальців. Ми вже збились з ліку, скільки їх було там. Ну, кожен день відбитки пальців, фотографування, відеозапис, хто ти, що ти, автобіографія, зразки ДНК. Потім приїхали якісь також спеціалісти, ФСБшники,
3D-фотографію робили в такому пристрої. Такий конусоподібний, конусоподібна камера, і там багато-багато об'єктивів, і вони типу роблять твою 3D-фотографію, щоб чи шукати тебе в інтернеті було проще, зручніше, чи шукати на своїх засобах відеонагляду. По типу того, що якщо ти прийдеш під будівлю ФСБ, щоб її обістяти, то вони тебе там швидко вичислять по відеокамерах. Ну. Тобто таке 3D-фотографію вони робили. Вони всі були в масках. А ти таки прийдеш, ну дайте трошки час, Шидловський прийде. Ну, і не тільки нам, нам здаватися не можна, бо попереду Москва, як то кажуть. Ой. І вони всі були, вони ховали всі обличчя. У них не було ні звань, ні... Тобто вони тебе стяли, не дивлячись на те, що ти був полонений, а вони такі прям всі ремби. Ну так, да, там дуже цікава у них була культура поведінки до нас. Тому що я ж також мені було цікаво вже згодом, коли я пообвикся до них. А як до вас звертатись? Я там питав. Вони кажуть, просто гражданин начальник. От, бо мені цікаво, що, а що ж за звання в нього? Бо згідно Женевської конвенції я маю право назвати своє звання, своє прізвище, так. Угу. І вони мають також назвати своє звання і по можливості своє прізвище. Ну, прізвище мало цікаве, так, але звання він міг назвати, що я там майор такий-то, такий-то, а я там прапорщик такий-то, такий-то, або штаб-сержант такий-то, такий-то. Бо це, по-перше, військова культура і це міжнародні домовленості. І що, вони не називались ніколи? Ні, ніколи не називались. Вони були в балаклавах, вони були в звичайній різноманітній формі, там штани могли бути в пікселі, от кітель міг бути олива. Або якогось там іншого тактичного зразка, якийсь одяг. Тобто вони дуже-дуже сильно від нас шифрувались. Я... Цікаво, чому, як ти думаєш? От і тебе до тебе теж питання, Андрія. От чому? Чому вони шифруються? Тому що все йде до того, що рано чи пізно їм доведеться відповідати. І вони в березні-квітні вже це розуміли, ти думаєш? Ну, я думаю, що вони все рівно, знаєш, вони як перестраховуються. Оце як... Охоронці Аушвіц, наприклад. Угу. Да. Я ж думаю, що вони так само. Ну, вони ж військовослужбовці. Ну окей, ну типу, давай так, от вже суто прагматично. Що от сам факт того, що ти служиш в ФСБ, ну це ще не військовий злочин. Ну, типу, ну прийшов ти допитувати полонений, що ти типу, не бив там нічого. Ну просто, ну що страшного, що ти він там дізнається, що ти майор. Що тут погано, то що Жидловський каже. Ну майор, і що? І що ти будеш цим знанням робити, що він майор? Ну окей. Проблема в тому, що люди продовжують до них ставитися як до військовослужбовців. Вони терористи. Ось і все. І тому що, якщо вони поводять себе як терористи, виглядають як терористи, розмовляють як терористи, терористи. І шифруються як терористи, то вони трясться терористи. Вони не військовослужбовці. Треба, щоб люди просто потрошку міняли своє ставлення до них. Угу. Ти так само думаєш, так? Да? Просто вони реально боялися свої, просто щоб ти там когось запам'ятав, і коли тебе там визвали, щоб ти міг назвати прізвище цих блюдків. В них не вистачало хоробрості. От саме так. Не вистачало чоловічих яєць, мабуть. Ну, тому що коли у нас був прийом їжі, от, коли роздавали їжу, відкривалась годівничка, ну це віконце. Вікно в камері, так. Да. Кармушка по тюремному. Відкривалась годівничка, і там було видно, що стоїть зек, що роздає харчі, стоїть чатовий, що чергує цілодобово на поверсі, стоїть спецназовець у чорній формі з шевроном ФСІН. ФСІН – це Федеральна служба виконання наказань. І стоїть кінолог з вівчаркою. А щоб що? Щоб що? Щоб якщо тобі вчора давали рибну голову, якою нас годують, щоб ти з тієї рибної голови не зробив якогось ножа і не перерізав горлянку тому спецназу. Через кармушку? Через кармушку, звісно. Бо ти ж голодний, страшний український воїн, да. А ще ж ти служив на Чорнобильській станції, тобі взагалі втрачати нічого, бо ти радіоактивний. А вони так думали, до речі, от серйозно, да? Що ви там всі вже там смертні, да? Бо ж, типу, ж як би всі радіоактивні, да? Ну, ми трішки їх підкошмарювали на станції, що тут всюди радіація, вам усім, хлопці, ви вже живі трупи тут ходите. І що, вони як? Боялись? Я сподіваюся, що боялись. От. І спецназ ходив в бронежилетах, я не знаю чого, бо я не, може, в мене так поставлений був удар, щоб я пробив йому грудну клітку, що він вдяв бронежилет. Ну, коротше, вони всі ховали обличчя. І неважливо, відкрити в тебе оглядове віконце або ні. І коли навіть була можливість підглядати в шпаринку,
там була шпаринка, що можна було підглядати. Все одно, і коли всі камери були зачинені на засуви, все одно чатовий ходив в якійсь там балаклаві або медичній масці, а поверх балаклави вдягав цю смішну радянську шапку. Що ми, всі, хто військовий, називають її кабіна. От вони ще ходять в цих смішних радянських шапках. Ще, ну, тобто, давай трошки хронологія. Друзі, я просто хочу, щоб ви розуміли, ми далеко не всі питання будемо обговорювати з Богданом. Я просто поясню, чому, якщо раптом хтось не розуміє, я пояснюю, друзі. Справа в тому, що наших військовополонених в полоні досить багато. І будь-яка інформація, яку зараз, наприклад, я заради хайпу можу спитати, вона може бути потім використана проти цих людей. Тому ми далеко не про все будемо зараз спілкуватися. Просто, ну, для розуміння. Про те, що не зашкодить нашим хлопцям, які там знаходяться. Ну, от. А тепер питання таке, тобто, скільки ви пробули в Білорусі приблизно, і коли вас перевезли вже в Рашку? 3 дні ми пробули в Білорусі. І зразу в Росію відправили? І зразу вже конвоювали на Росію. Куди, не можна казати? Чи можна? Мабуть, утримаюсь від цього. Плюс, окей. Ну, я... В Росія і Росія. Окей. Ну, скажімо так, не дуже далеко від кордону з Україною. Я чому питаю? Тому що просто мені цікаво, чи наших, де, я маю на увазі територіально, в якому смислі наших військовополонених утримують. Чи наших не вивозять далеко кудись там в Сибір, там, не знаю, Владивосток. Ну, як Сенцова, якого фраку світа свого часу вивезли, розумієш? Чи про це теж не треба говорити? Де? Їм зручно утримувати військовополонених, щоб коли наша сторона притискає Російську Федерацію вже до нігтя, от, і вимагає якомога оперативніше провести обмін, щоб їм було зручніше вести військовополонених не через назвідки, так? Да, через назвідки, як ви кажете, з якого Сибіру, а десь їх тримати недалеко від кордонів. Угу. Ну, все, і таких це місць для утримання, воно не одне місце для утримання, їх багато місць для утримання. І я так розумію, що, ну, скажімо так, якщо нас, ну, згідно навіть офіційної інформації Збройних сил України і не тільки, російських військовополонених у нас тримають відокремлено від кримінальників там і так далі. Тобто для них виділені окремі приміщення, вони взагалі не перетинаються ні з ким, окрім самих себе. Я так розумію, що українських військовополонених, наприклад, вас тримають разом з уркаганами російськими. Я правильно розумію? Тобто ніякого окремого приміщення нема? Ні, ні, нас тримали окремо від злочинців, так, безпосередньо, що були осуджені Російською Федерацією. Але працівники, ну як сказати, деякі зеки, вони знаходились як ісправительний лагерь, управний табір, і вони виконували там якусь певну роботу. Носили пісок, клали плитку, розвозили їжу, роздавали. Тобто вони, тільки так ми могли з ними, якщо можна так сказати, взаємодіяти. От. А так, щоб в одній камері сиділи вбивці, такого нема, да? Та уркагани і військовополонені, ні. І ніколи такого не було? Вас ніде ви не, з ними не перетиналися так, щоб саме сидіти разом? Ні, в такому ключі, в такому плані не перетинався. Багато було так, ми перетиналися і сиділи і національні гвардійці, і там представники Збройних сил, і багато-багато ще цивільних. От що дуже дивно. Дуже дивно було те, що ми бачили і чули, ну не те, що бачили, бо контактувати з іншими камерами було неможливо, але ми чули, що багато цивільних сидить. Вони хапали всіх підряд. От. І з нами був представник Збройних сил, на жаль, він ще залишився в полоні. От. І він розповідав, що бачив, як беруть в полон багато чоловіків віком 50 років, більше років, котрі залишилися вдома, залишилися годувати там якесь господарство своїх сусідів, їх просто забрали з хати і казали, що все, вони якісь коригувальники вогню, або тероборон, або ще щось. Просто забирали цивільних без зброї, без нічого. Для накопичення от цього от обмінного матеріалу. І коли Росія каже, що в них там 2000-4000 полонених, понятно, що треба ділити цю цифру вдвічі або втричі і ще й враховувати, скільки там просто цивільних осіб. Вони, ну, вони не беруть в полон, вони беруть заручників. Так. Ну, це те, що Андрій каже, це ж терористи. До речі, ну, понятно, ми про там точну кількість говорити не будемо, хоча в цій студії свого часу була Ольга Решетилова з медійної ініціативи «За прав людини». Ну, це було кілька місяців тому, і вже тоді число полонених наших громадян доходило до 9 тисяч, але з них більша, переважна більшість – це цивільні. Те, про що ти кажеш, Богдан, не військовополонені, саме цивільні. І особливо дуже багато було людей, якраз таки, яких набрали Київська область, Чернігівська область, Сумська область. Ну, тобто, ясно, де ці тварі стояли, де вони. Ну,
Я боюся, що там якби з Херсона і так далі, але в першу чергу з Північної України. До речі, от тебе, Андрій, хотів спитати такий момент. А якось, от, ну от, як тобі здається, наскільки у нас був вже досвід, і от до 24 лютого, скажімо, наш теж, на жаль, попадали, наші військовослужбовці в полон потрапляли. Війна ж не 24 лютого, друзі, розпочалася, якщо раптом хтось забув, вона триває вже взагалі 9-й рік. От щось змінилося в плані, от за твоїми враженнями, от, в плані, чи так само Росія, так от нічого нового, ніяких нових речей не з'явилося. Вони як до 24 лютого ставились, так і зараз, так само як маніпулювали, так і маніпулюють, як там звірствували, так і звірствують. Нічого не помінялося, от, скажи, будь ласка. Все дуже сильно залежить від частини, ага, від підрозділу, який бере участь, тому що знову ж таки, ну. Не можна казати, що 100% кацапів — це от бидло, мудаки і убійці. 99,9. Так, десь орієнтовно так, тому що серед них так само є люди, які мають якісь уявлення там про військову культуру, хоча їх дуже складно знайти. Ти бачив, Богдан, от таких людей, от за твоїм враженням, ти що кажемо, Андрій, які мають військову культуру, ти зустрічався з ними за весь цей час? Ну як вам сказати? Та як є, каже. Всякі люди різні бувають. І щоб мені... Я пробував додзвонитись до дружини тим чи іншим способом. І мені пощастило вмовити конвоїра, що, що нас супроводжував з Білорусі на Росію. От. Він виявився балакучим, от, і я його розбалакав, розкрутив на те, щоб дружині подзвонити. От. І він казав, ну давай спробуємо. Сказати, що це була шляхетна людина, я не можу, бо для мене він залишився ворогом. Те, що я його трішки там обманув, от, переслідуючи свої корисні цілі, так. А чим ти його обманув, що позвонив дружині? Ну, тим, що, да, я його вмовив подзвонити дружині тим чи іншим способом. Я йому там, звісно, не пропонував гроші, але ж казав, що незважаючи на цю всю ситуацію, там, хто військовий, хто не військовий, все одно цивільні страждають, ось у мене дружина там від ваших лаптів страждає, що не можуть ніяк в військові об'єкти попасти, окрім дитячого садка. От, і він так по типу похитав головою, а сам він військовий поліцейський, служив в Сирії, перебував ще десь по відрядженнях. І видно, що десь в нього там прокинулось якесь співчуття. Він каже, а давай спробуємо набрати дружині. Але ми вже були на території Російської Федерації і не вдалося їй подзвонити. От, і можливо, що ця людина не перебувала ніколи на передовій, а виконувала тільки завдання військово-поліцейського, можливо, в нього і прокинулася якась людяність. Угу. Але я сумніваюся в цьому. Можливо, це просто якась була там, по типу, ну, ось тобі укроп, попробуй позвоніть. Ну, да, ВТС, спасибо. Індивідуально люди дуже різні є, так само, як ми. І я думаю, що відсоток, наприклад, людей, скажімо, з якими, ну, не хочеться дружити, да? Там абсолютно такі ж самі, як і тут, але треба чітко розуміти, що вони вороги і терористи. Безумовно. От і все. І так, як Богдан каже, якщо потрапив в полон, то треба робити все для того, щоб вижити і для того, щоб досягти якихось своїх поставлених цілей, от, наприклад, як зробив він. Його поміняли додому і, ну, безумовно. Я просто чому питаю, тому що, ну, насправді історія з військовополоненими – це для Росії є один з найбільш класних моментів для маніпуляції, для постійних провокацій. Ну, тобто, це так було і до цього, і тому я і питаю, чи щось змінилося, чи щось стало ще гірше і так далі. Бо, ну, я просто не хочу в цю тему глибоко влазити, тому що, знову ж таки, не хочеться заскорити тим, хто знаходиться зараз в полоні, але ж ми прекрасно знаємо, як ставляться дуже часто в полоні до українських солдатів. Скажімо, давай так дуже обережно запитаю. Чи було багато того, що не дозволено Женевською конвенцією? От без уточнень, без нічого. Деякий тиск ми на собі відчували. Угу. Морально-психологічний, фізичний. Ну і приїхали трішки схуднувшими, так, якщо обережно про це все казати. От, я скажу таке, що полон страшніше, ніж тюрма. Угу. Тому що у зеків є права. Зеки можуть отримувати посилки, зеки хитрі,
у зеків є своя якась там ієрархія, структура. От, а військовополонений в Російській Федерації, він, по-перше, заручник, а в заручників у терористів жодних прав немає. От. І тому, як би вони не показували те, що вони дотримуються Женевської конвенції, але порівнявши, як відносяться до наших полонених і до їхніх полонених, це велика різниця. Коли їхні полонені можуть подзвонити додому, коли їхні полонені отримають їжу та воду вчасно. От. І коли був обмін, і ми бачили російських полонених, котрі не влізали в свою форму, бо вони набрали зайву вагу, знаходячись в полоні, то я не міг перелізти через відбійник на дорозі, тому що я був занадто слабкий. Це я за себе кажу. От. Коли я мав атлетичну форму півроку назад і важив 84 кілограми, то я приїхав, мене привезли в лікарню, я зважився, і я вже важив 64 кілограми. Ну що ж, друзі, продовжуємо розмову з бійцем Нацгвардії Богданом Шедловським, ну, точніше, штаб-сержантом, правильно кажу, Нацгвардії, який от зовсім нещодавно вийшов, на щастя, з російського полону, в який він потрапив 24 лютого на Чорнобильський АЕС, ну, і з паном Андрієм Кулюшом, АК Харитін Старський, АК оператор Старський і так далі, прес-офіцером 4-ї бригади Нацгвардії і, напевно, найпопулярнішим військовим блогером України за кордоном. Тому що я нагадаю, у пана Андрія англомовний Ютуб рве просто як тузик грілку, скажімо так, військово-орієнтованих глядачів в Америці, в Англії і не тільки там. Я правильно кажу? Ну, скажімо так, я прозвучало оптимістично. Прозвучало, я би сказав, навіть дуже консервативно, як оцінки Генштабу по втратах росіян, я тобі скажу. Ну, десь так. Прозвучало оптимістично, у мене там зараз 340 тисяч підписників. Не так багато там прирівняно з іншими. Ах, нічого собі, у кого більше, скажи мені. Це американці, англійці і так далі, тому це дуже круто. До речі, от що, я тебе постійно це питаю на ефірах, от що їх зараз цікавить найбільше, от які питання вони задають, ви ж ти ж з ним спілкуєшся, там стріми проводиш і так далі. Що цікавить цю аудиторію? Може, по країнах якісь цікаві там окремі запити? Розкажи, будь ласка. Дуже багато різноманітних коментарів. В основному запитують, як нам допомогти. Що може звичайна людина, звичайний мешканець Техаса або, не знаю, там, Баварії, зробити для того, щоб допомогти Україні. І що ти їм кажеш? Пацани, дайте Абрамс, да? Ну, в принципі, да, нам би ці атакамси не помішали би. Але, звичайно, що люди різні, допомогти можуть по-різному. Я їм дуже акуратно кажу, що якщо ви маєте доступ там до своїх сенаторів, яким ви можете написати листа зі зверненням, щоб вони приділили увагу допомозі України, то я вас не прошу про це, тому що я не хочу втручатися у ваші внутрішні політичні справи, от, як українець. Але я вірю, що ви все зробите правильно. І тому вони, в принципі, от, роблять все, що можуть. Бачите, який розумний. Зразу видно, що прес-офіцер, тому що насправді в англосаксонській культурі дуже не прийнято, щоб ти там казав, ти йди, зроби. Ти так обережно, полайт, типа, зайти, да? Щоб вони самі все зробили. Да? До речі, продовжуючи тему, якраз таки інтернет і так далі. Тобто, звичайно, у вас в полоні ніякої інформації не було, доступу ні до чого не було, телефони забрали, телека, ну, який телека і так далі. Чи було у вас якийсь доступ до інформації? На жаль, останні декілька місяців, після Дня Незалежності, ми вже не бачили телевізора. А та спочатку він був? Спочатку він був, раз на тиждень він потрапляв до нашої камери. В порядку черзі його переносили з камери в камеру. Там такий, офіційно? Ну, типа, да. Там такий телік був, типа нашого Т2, і за допомогою алюмінієвої ложки, знайденого під шконкою сірника, можна було відремонтувати ту антенну. Охренеть. От. І, звісно, був канал тільки один. Росія-1. Росія-1, да. І там було дві передачі. Время покажет. Ну, і ще якась дурня. Ну, ага.
Ну, тобто, 24 години тришака. Всі знають, коротше, що таке російське офіційне телебачення. Ну, 24 години тришака. І реклами про колишній Макдональдс, вони його там по-своєму називають, бо вони його повністю віджали. Реклама... Вкусна і точка. Якось вкусна там. І почка. І почка, так. Медичні препарати проти геморою. Реклама якоїсь накопичувальної картки халва. Халва? І, халва так і називається. Я думаю, що не валянки, там халва. Халва і все, і погнали, коротше, весь трешак. Це сумасшествие повне. І, 20, і тобі дають телек, ти мусиш той телек дивитись. От, єдине, ну реально єдине, що було дивитись цікаво, це рекламу. Бо там якийсь бургер показували, якийсь там якусь електроніку там з якогось супермаркету, що ти міг прицінитись, так? Ну, от. І оце оці шалені передачі. Незважаючи на це, ми аналізували інформацію, що подавали на цих дебільних передачах «Росія-1», там новини, і більш-менш орієнтували ситуацію, тому що там мапу показували вони, ми розуміли, що з Чернівської області війська вийшли. Ну, от і там був цікавий коментар якогось експерта, що казав, історики, що будуть розбиратися, чому ми вийшли з Чернівської і Сумської області. І ми сиділи і казали «єс», бо це вже наша маленька перемога. Нічого собі маленька. І ввечері, коли передавали телек в іншу камеру і був вечірній огляд, ми мусили розповідати новини. Ми мусили розповідати кому? Новини. Черговому, що проводив огляд. Вечірній огляд. Він приходив, каже, ну і що в новостях розказав? Да, дивились телевізор? Дивились. Що там показували? І, а що ти міг казати там? Збили 15 літаків. 20 от, хаймерсів. Знищили там, 20 хаймерсів. Ну, там. Понятно, да, захопили в полон стільки-то там націоналістів. І там дуже цікаво. Загалом у них така пропаганда цікава, те, що вони, по-перше, вони не воюють з Україною, це зараз в лапках. Вони не воюють, НАТО, да? Да, вони воюють з НАТО, вони воюють з Європою, вони воюють з усім світом, тільки не з українцями, бо українці їх вбивають. Ага. І вони не можуть сказати, що ми воюємо з українцями, і тому наступний сюжет про військовий шпиталь ми покажемо, і типа там ножки, ручки повідривало в тих чоловіків українська артилерія. Ні, це все Європа, це є все страшне НАТО. Да. Да. І вони з їхніх новин, вони не знищують українських солдат або українських ЗСУ. Це нацисти, фашисти, найманці, ну вся, весь цей трешак, що ми бачимо на антипропагандистських передачах там по наших телеканалах. Ну це я вперше чую про п'ятиминутки ненависті, щоб спеціально телевізор передавали. Це прям вам повезло. Де далеко не у всіх така штука, кстати, була в полоні. І з того, що я от з людьми спілкувався, це прям далеко не у всіх. От, цікаво. І були прояви якогось інтелекту в тих людей, коли ти там один день одна камера доповідає про новини, другий день, третя, четверта, п'ята. І ну, доповідь та одна і та ж сама. Угу. Що, 10 літаків, 300 безпілотників, там ще якась дурня з цих новин. І там же сам черговий каже, блін, каже, звідки ви стільки літаків берете, що ви кожен день, ми їх збиваємо по 15 штук. Ну, типа, ха-ха-хі-хі. Вони самі іноді розуміли, що новини страшні. Страшні в плані брехні, дікухи цієї і нісенітниці самої. Ну, так, отаку ми інформацію отримали. Якщо це можна сказати, що це була якась інформація. Єдине, що цікаве, ми побачили, і, до речі, це дуже сильно підняло наш бойовий дух, коли вони вставили в свою передачу сюжет з нашої ранкової передачі певного телеканалу українського, uh-huh. де як та співачка в кокошнику, нагадай мені. Полякова, що ли? Де Полякова, да, урочисто спалювала кокошник. Да. І справа не в тому, що Оля Полякова дуже гарна жінка, і ми побачили гарну українку на, в телевізорі, а справа в тому, що ми побачили ранкове шоу. 3 секунди цього ранкового шоу нас підбадьорило до кінця мого перебування в полоні, бо ми зрозуміли, що вже частково в
марафон новин цей вже закінчився. Mm-hmm. Так, він ще є марафон mm-hmm. новин, так? Але вже починають показувати ранкові передачі, такі значить, теплі що то вже для не так нас, все погано, так, да. Mm-hmm. що ми їх вдома дивили, що вже людоньки вже починають жити нормально. От, і воно дуже сильно підбадьорило. А скажи, будь ласка, такий момент, чи вам намагалися, от особливо на допитах, то повертаючись до питання допитів про фейс, цих фейсів і так далі, чи вони намагалися вам виливати в ухо, що да вже все, там вже там все, України ні, там ми вже там під Львовом стоїмо, це вам таке впарювали? Да, напарював, там був один чувак, ми називали його Crazy Cap. От, а інші хлопці з інших камер називали його Капітан Польща. Чому? Тому що він приходив, його там черга була, згідно його там чергування, приходити на вечірню або ранкову перевірку. Він був чи замполіт, чи ну, якийсь такий, там був у нього така мова поставлена, все там, що ви тут, значить, товариші, ви нам не товариші, що ви, ага, так уже ж полукраїни та Польща, Чернігівська область, це вже Білорусь. Коротше, все, давайте разом з нами, разом з вами, ми всі підемо на Європу. Що ви там, згодні піти на Європу? А ну давайте там. І він, типу, підбадьорював всіх. Що, да ми... І така які фраза... Які тупі, Боже, це просто... Ну нічого, це, каже. Які тупі дебіли, Боже, вибачте, сорі. Каже, не переживайте, ще піврочку тут відсидітесь, і ми з вами це НАТО все нагнемо. Ну, тобто, отак от. Отак він вірить. Він, я не знаю, він зранку, мабуть, мотивує своїх солдат, а потім, типу, піду ще й полонених помотивую. Ну, тобто, в голові там, ну, такий безлад у людей твориться, що, ну, я не знаю, як це навіть... Їх дуже важко зрозуміти. Мотивацію їхню дуже важко зрозуміти, тому що я і своїм хлопцям казав в камері, з якими перебував, що, кажу, чоловіки, не забувайте, з ким ми маємо справу. Ми маємо справу з ідіотами. І ми... пробуємо їх зрозуміти. Uh-huh. А дебілів зрозуміти, ну, неможливо, дуже тяжко. До речі, от з твоєї точки зору, от це дуже цікаво, знову ж таки, тебе як прес-офіцера спитати. От інтелектуальний рівень, ну, просто тут дуже часто, от, коли ти дивишся, там, відео з російськими полоненими і так далі. А питання не в тому, що вони там, ну, тупі від природи, ну, тобто, от я не можу зрозуміти, вони дійсно не вміють користуватися інтернетом. Тобто вони дійсно всі настільки от, нічого не розуміють, чи це вже просто поза, їх теж так мчать. Щоб, якщо потрапляєте в полон, прикидаєте з дурачками, як вони там на початку казали, ми тут на учення приїхали, а зараз вони що всі розповідають? Ой, да я просто тут вообще тут мобілізований, просто копав. Може їм це їм пояснюють, бо, ну, чесно кажучи, що вони всі такі тупі прям? Ну, оскільки вони говорять одну і ту саму версію, що вони заблукали, що вони приїхали на учені і це все, то я думаю, що їм їхні замполіти це доводять. Моя думка особисто. От. І в принципі, що, напевно, так і є. От. Мені, наприклад, було цікаво те, що розповідає Богдан конкретно про те, що вони нібито не воюють з Україною, тобто вони воюють із якимись більшим... Чорношкірими на танках, там, польськими, польськими жінками, як ти мені розказуєш. Чорношкірі геї-нацисти, які от приїжджають на польських танках, і от там їх масово просто іспіпіляють. В німецьких леопардах. Да. Чому це важливо? Тому що, от, якщо проаналізувати такі наративи, то ми можемо зрозуміти, що їм життєво необхідно показати, що російська армія, ну, все-таки от дає звіздюлей, умовно кажучи, да, що от ані сильне, що українців боятись не треба, тому що українці їх убивають по факту. І от ще, я думаю, знаєш, кажу, ми ж не можемо програвати українцям. Mm-hmm. Українці це ж смішні дурачки, розумієш? Абсолютно. Це ж ми геонацистам проігриваємо, правильно, американським. Тому для них от життєво важливо, щоб така інформація взагалі ніде не з'являлася, що українці їх убивають. Mm-hmm. Саме тому ми просто бачимо, яка величезна інформаційна прірва, да, от між Мордором і між рештою світу. Вона просто настільки велика, що нам її дуже складно уявити. І саме тому нам складно з ними спілкуватися і намагатися їх зрозуміти. Mm-hmm. Бо для того, щоб їх зрозуміти, треба просто перейти от на якийсь рівень ніже. Слухай, Богдане, а от тебе хотів спитати, ну, знову ж таки, те, що ти сам будеш вважати за потрібне сказати, як ти вижив? От якісь правила виживання, що ти робив? Ну, я не знаю, я думаю, це відео подивляться в тому числі, може, там, родичі тих людей, які зараз в полоні, щоб вони розуміли, не знаю, як вони можуть це донести, але менше з тим. От як ти виживав? Твої поради, твої якісь лайфхаки з того, що можна говорити, і ти вважаєш, не зашкодить, звичайно, тим, хто, на жаль, ще там.
Багато в інтернеті є, і в Ютубі багато є всяких відео про те, як себе поводити в полоні. Можна підчерпнути там багато інформації. Найголовніше – виконувати три речі. Найголовніше – це якщо тобі дають воду, її пити. Якщо тобі дають їсти, треба їсти, незважаючи на яка б це їжа погана не була. І якщо в тебе є час спати, то треба спати. Вже потім інші моменти там гігієни, гігієни інформації, яку ти будеш подавати. Максимально треба тягнути час і максимально треба насичувати себе, щоб вижити. Пити, їсти і спати. На допитах вести себе кожному вже тут вибирати самому. Якщо людина сильна, вона може рубати рембо, от, і грати в цю гру, типу того, що я вам не скажу, бо я тут крутий чувак. Ну, це так краще не робити. Але, так, да, як писав Суворов в своїх книжках, дуже цікава людина. Віктор Суворов, я підкреслю, чий пам'ятник вони стриндили в Херсоні, то інший. На допитах ламаються всі. Всі. Тіло мається на допитах. Ти можеш бути впертим до того часу, поки тобі не зламають коліно. От. Ну, да. Ти можеш бути впертим і казати, я вам нічого не скажу до того часу, поки не покладуть паяльник на стіл. І потім тобі треба вибирати, що тобі казати. І головне розуміти і підготуватись, в якому об'ємі ти будеш подавати інформацію. І мати таку подачу інформації, мішати правду з брехнею. Якщо ти будеш мішати правду з брехнею, то все буде виглядати як правда. І якомога можна менше треба правди мішати. І тягнути час, бо все одно, як привезли, так і увезуть. Це був девіз нашої камери. Як привезли, так і повезуть назад. І тому я мішав всю інформацію. Тому що я перед тим, як перевестись в військову частину 3041, що охороняє Чорнобиль. Я служив з Андрієм, я служив в підрозділі розвідки. От, і це так і не дізналися, хто ти такий. Так, я як колобок у касті обмайнув всіх. Ви просто вдумайте ще раз, просто Богдан, це, ну ладно, вже ж можна казати про це. Це один з найпровідніших крутих бійців. Ну, на той момент так точно, та й зараз одно з найкрутіших в усіх Збройних силах військової частини. Там, ну і так далі, можете собі додумати. І вони так і не зрозуміли, хто він. Ну, круче, в мене є ще багато-багато людей насамперед. І треба подавати інформацію дозовано. І треба подавати, і треба, по-перше, розуміти, що вони хочуть від тебе почути. Достатньо вигадати якусь чарівну вигадану історію, згодувати цю кістку цьому слідаку. Він з цією кісткою побіжить до свого начальника і казати, ось, я знайшов. Можна говорити, що ти їм згодував? Я згодував їм страшну історію про мертву дитинку, яку ми побачили, коли її давно-давно, 17-го рочку, служили на певному рубежі, от, і завалилась хата, бо був якийсь обстріл, і ми прийшли туди, я побачив ту мертву дитинку, і вона там пролежала там 2 дні, і ніхто не міг діставати з-під завалів. І що? От, а вони типу питають, а хто ж стріляв по тих хатах? Кажу, не знаю, бо то наші МЧСники розбирали ті хати. От, але історія страшна, про дітей, вона викликає емоцію, вони її записали собі тихесенько і побігли. Я фух, видохнув. А що, ну, тобто, і що це означало, що ти знайшов мертву дитинку, і що це значить, типу, яка різниця? Ну, типу того, що... Чому ти перевівся, чи чому що? Ні, не задавали вже інших питань. Це він просто запудрив мозги. Запудрить мозги, так. Да. Перевести бесіду в іншу сторону. Да, перевести в іншу сторону. Ви були в АТО? Так, був в АТО. Звісно, я був в АТО. А ви бачили, там, як ваші артилерісти обстрілюють мирне населення. Ага. Бомбили Донбас. Ну, кажу, я не бачив, бо я не був коригувальником, але був такий випадок, коли ми допомагали МЧСникам розбирати будівлю. А хто ж ту будівлю зруйнував? Кажу, я не знаю, бо та будівля була на нашій стороні. Угу. І що ви там бачили? Страшні-страшні події, страшні картини. І все. І вже про служби вже не питають. Питають про цю видуману історію. Наприклад, так? Або там не договорювати, а на якій посаді ви служили? Я б служив на посаді регулювальника руху. А що це за посада? Ну, стоїш в автопарку, регулюєш рух. Ну, тобто, таке.
Потім вони питали дуже цікаву штуку, як... Просто якби ви знали, хто такий Богдан Шидловський, це дуже смішно, регулювальник руху. А у вас, каже, були в частині асабісти? Ага, ага. Я кажу, а я реально не зрозумів цього питання, бо я був трішки в стресі, я вигадував, що йому ліпити, як йому відповідати на його питання. Каже, у вас були в частині, хто у вас в частині асабіст? Mm-hmm. Я кажу, а хто це такий? Ну, асабіст. Я кажу, я не знаю. А як ви виїжджаєте за кордон? Та кажу, купуємо квитки, відкриваємо візу, якщо треба, і виїжджаємо. В Європу, кажу, не треба віза, береш там 15 грошей з собою, їдеш. А з особістом спілкуєтесь, кажу, з яким особістом? Хто це такий? Я реально, я сиджу, я не можу зрозуміти, що воно таке. Ну, я починаю вже в'їжджати з фільмів про радянську армію, там чувака якогось там з НКВД. Ну, кажу, ну є замполіт, він тебе інструктує, що там не треба пити, не можна там виштатись по дівчатах, якщо ти в відпустку їдеш, ну таке. Тільки по хлопцях, да? Це ж є й нацисти, да? Ну, от. Він каже, ну, особіст – це тот, який з вами бесідує перед тим, як ви уїдете за границю. Я говорю, ніхто не спілкується з нами, ми просто купуємо квиток, їдемо, куди нам треба. І він був дуже здивований, що я, по-перше, не зрозумів, що таке особіст, ну, от, а потім, що в нас їх нема. От. І продовжуючи тему, як вижити і адаптуватись, це зрозуміло, їсти, спати і пити воду, і треба мати дуже широкий світогляд, якомога більше читайте книжок і розвивайтесь. Тому що в полоні, коли у вас забирають все, у вас забирають документи, у вас забирають речі, і у вас тим самим забирають особистість. Просто забирати. Ви стаєте ніким. У вас немає ні речей, ні свого одягу, що може нагадувати про дім, про ще щось. А у вас, до речі, в роби вдягли. У вас забрали військовий одяг? Забрали все. Забрали паски, забрали ремені, забрали. Забрали фліски, тому що натовський одяг. Фліска – це ж ой-ой-ой. Ну потім видали, коли ви поверталися? Ні, мені видали гражданську куртку, в якій я туди приїхав, грізнючу, і брудні штани, і все. От. І носочки, які мені подарував син, носочки з лисенятками. І вони насміхали з мене, казали, що це гейські носки. Кажу, це мені син подарував носочки з лисенятками. Я їх завжди ношу з собою. І що вони на це сказали? Ну, що типу гейські носки. Ельфірічські долбодятли. Я просто це слухаю, це просто 21-ша століття. І таке, я, вибач, сорі, просто... І в тебе забирають особистість, бо забирають речі, обручки, там якісь прикраси. Ну все-все-все. Обручку теж не повернули. Не повернули нічого. От. І документи, все. В тебе нема нічого. Я дуже сильно зблизився з Золотарьовим Дем'яном, моїм головним сержантом роти, з Бордіговським Сашею. Ми дуже з ними сильно товаришували. І в Білорусі ми тримались один одного, а потім судьба так розпорядилася, що нас розкидали по інших камерах. І в мене ще й забрали друзів. І ти вже, ну, ти без нікого. Вони залишились, на жаль, в полоні. Нічого, що ми їх імена кажемо. Так треба казати їх імена. Їх треба звідти визволяти, треба щось робити, не бездіяти. Ну, звісно. Вони є в усіх списках, це не є якась таємна інформація. От. І вони забрали ще й друзів. Тобто ти голий, не те, що голий, і нема нічого в тебе. Особистості нема, нема друзів, нема нікого. І в тебе залишається тільки твоя уява. І ти починаєш будувати в своїй уяві якусь комірничку, куди ти можеш сховатись. Ти починаєш згадувати книжки, якісь телепередачі, якісь відеофільми. Ти мені дуже-дуже пощастило, як я Андрію розповідав, мені пощастило вижити не тому, що я везучий, а тому, що зі мною в камері були найкращі люди на цій планеті. Зі мною в камері сиділи, і, на жаль, вони там і досі сидять. Люди, котрі вміють будувати будинки. Вони, Рома Комна, що там сидить, він переглядав кучу фільмів, він їх запам'ятав дослівно сцена за сценою. Він нам по вечорах розповідав фільми як казки. Ми дивилися з відкритими ротом на нього. Я кажу, Рома, я наче з тобою фільм подивився. Це збройний, це хто ж, що за хлопець, хто він такий? Товариш з моєї частини, він зі мною в камері перебував. От. І хтось вмів будувати будинки, вміє будувати. Вони всі військові, але вони, ну, як у нас в Україні, ти військовий, але ти ще вмієш і будинок побудувати. Ну, само собою. Він
Він будівельник за другим фахом. Він мене навчив будувати будинки, перекривати дахи, робити теплу підлогу. Ну, тобто, все. Хтось збирав там гриби в промислових масштабах. От, вони мене навчили розбиратися в грибах. Хтось там займається риболовлею. І все це без жодного, я от всім розказую, як це було, без жодного листа паперу, без ручки, без нічого. Ми алюмінієвою ложкою на столі малювали схеми, як будувати будинки, як перебирати двигуни в автомобілях, як виглядають отруйні чи їстівні гриби. Таким чином ми розважалися. Якщо в тебе світогляд дуже-дуже вузький, то ти не допоможеш своїм товаришам. Я розповідав хлопцям про бджільництво, бо я, в мене дід тримав бджіл, і я розповідав, як це цікаво тримати бджіл, як вони носять мед, як мед цей виганяє, за допомогою чого його взагалі мед збирають. Ну, про гречани, про соняшники, про всі ці всі речі. І це було цікаво, бо ти спілкуєшся. От, я в собі в голові побудував свою квартиру з ремонтом. Я кожен ранок приходив до своєї квартири, в своїй уяві, і я дивився зі свого вікна на магазин, що через дорогу. Бо я любив це робити і вдома. Я просто піднімав жалюзі, на мене жінка сварилася зранку, каже, чого ти всі вікна повідкривав? От. А я просто дивився на ті магазини. Я в своїй уяві так і робив. Ми робили кожен день зарядку, незважаючи на те, що нас погано годували. От. І я в уяві дивився на той магазин, і я дивився на тих людей, що приходять до магазину зранку. І ви спортом займалися? Так, займалися спортом. От. І за допомогою уяви ти улітаєш з цієї камери, ти наче в ній не знаходишся. Ти не акцентуєш увагу на тих людей, що знаходяться за дверима в коридорі. Ти не акцентуєш увагу на ті пофарбовані кляті стіни, що там білим і синім тільки пофарбовані. Бо ти і за допомогою своїх товаришів ти переносишся в інші світи. І за допомогою свого світогляду переносишся в інші світи. І люди, які читають книжки, вони починають декламувати ці книжки, розповідають про історичні романи, такі як Максим Васильченко, що там також знаходиться в полоні. Ми з ним дуже-дуже багато спілкувались про книжки. Ми з ним створили маленьку кав'ярню українську в російській в'язниці. Ми після обіду, після вечері залишали собі кусочок хліба, от, і розбавляли чай водою з-під крану. Підходили там в куточок камери, сідали на по-турецьки і спілкувалися по-українськи тихенько, щоб ніхто не почув за коридором, бо це була наша українська кав'ярня. А, до речі, забороняли українською говорити вам, звичайно? Ну, це викликало зайву увагу, я би так сказав би. Uh-huh. І тобто ми так розважалися, і іноді ми співали тихенько гімн. Так, це банально звучить. Нічого собі банально. Це банально звучить, типу, ну що там, патріоти, типу, ви там співали гімн. Але це ті речі, що і роблять нас, єднають з Україною. Ну, українське кафе в лапках. Ну, як можна створити? Я сам зараз дивуюсь. Це, ну, або у нас вже їхав дах у тій камері, або так. Але так ми психологічно виживали. Ну. І таким чином... знав, коли тебе просто відправлять на обмін, тому що от те, що говорять, ну, от всі, з ким не доводилось спілкуватися, інтерв'ю, от, ну, навіть якщо брати от азовців, здавалось би вже, куди ж медійніші люди, да? Вони до останньої секунди не знали, що їх везуть на обмін. Мало того, він каже, що нас так везли, били, там, очі замотували, так, каже, ну, там, я не буду всіх подробиць, але ти реально там розказав, чувак йому каже, мені так скотчем заліпили очі, що я думав, що нас на розстріл везуть, таке враження. А це їх везли в літак, щоб поміняти. От ти взагалі знав, що вас будуть міняти? Ні, не знав. Ну ти теж, ну от теж саме, абсолютно. Зранку прийшла команда зібрати речі і виходити з камери, все. І ми вже... Все, нічого, не сказали, нікуди везуть, нічого. Ні, да. І з першого разу нічого не вийшло, нас перевдягли, ще трішки там помордували, ну, от потім посадили в автозак і ми поїхали. Їхали дуже довго. Ну, часів десь годинки 4, можливо, більше. Ми приїхали, і конвоїри між собою почали розмовляти про те, що щось не вийшло, веземо їх назад. І розчарування, і ми приїхали назад, вже в іншу камеру нас посадили, але це ж саме СІЗО, ті самі собаки. Ну, страшне, коротше, що ми відчували. От, але нас не перевдягли обратно в робу. І ми з товаришами зрозуміли, що завтра буде ще одна спроба. І ми знову на ранок їдемо. Нас садять, як ти кажеш, в літачок, і ми по всій Росії їдемо, збираємо інших полонених.
І так. Там починаються знову цікавинки. От, знову цікавинки починаються, бо ми в літачку сиділи, нас змушували сидіти і тримати. Ми сиділи на якихось там цих лавочках вантажного літака, тримали голову на колінах. Я таку шпарину між скотчем підглядав, що ж відбувається. Я бачив, як ті охоронці літака, там якийсь спеціальний авіаспецназ чи хір. Господи, у них везде спецнази, ти ж розумієш. Вони, коротше, ходили і в руках тримали пляшки. П'ятилітрові з водою або півторашки з водою. Так. Я думав, чого вони носять ті пляшки? Будуть давати пити ту воду чи хто його знає? Ну і десь через годину ми зрозуміли, чому і, мабуть, пани з Азову, що перебували в тому літаку, і, ну, багато хто зрозумів, чому вони носили ті пляшки, бо вони пропонували попити води ударами по голові тими пляшками. От. І десь годин 6, а можливо більше, в тій самій позиції, коли ти тримаєш голову на колінах, от, нас трошки от ще з нами на прощання повзаємодіяли фізично, так би мовити. Жесть. Але, бачите, закінчилося так, як і закінчилось. Якщо мене слухають або дивляться батьки, родичі, дружини тих чоловіків, що знову знаходяться в полоні, я вам кажу, що вам зараз набагато складніше, ніж хлопцям там зараз. І коли ми там перебували, ми зрозуміли, що нашим дружинам набагато складніше, ніж і нашим рідним, матерям, дітям набагато складніше нас чекати. Бо ми знаємо, що робити, ми якось боремось там в тій камері, ми щось робимо, а вони не знають, що робити. І вони нас чекають, і вони не знають, що будуть. А ми, і вони зараз, ті сильні чоловіки, що знаходяться в полоні, вони знають, що як привезли, так і повезуть, що батьківщина їх не покине, що рідні їх не покинуть. Оце, до речі, у вас було це відчуття і ніколи вас не покидало? Ніколи. Мене ніколи. Я ідеаліст, мене ніколи не покидало це відчуття, бо я просто не вірив. Те, що в сучасному світі таке можливо. Ну, просто я не вірив в це. Не вірив. Ну, я, ну, моя свідомість, вона закривалась від цього. Кажала, ні, ну, як так? Ні, ти повернешся додому. От. І я вам кажу, що і ми, тих хлопців, що повернулися, ми приклад того, що не так воно страшно, пані та панове, що чекають своїх рідних, не так страшно, як здається. Бо якщо я сиджу тут, з вами, якщо я спілкуюсь з вами, і я сподіваюся, що моє мовлення здорове, що моя голова здорова, от, руки, ноги цілі, все закінчиться хорошо. Просто, як казав мій товариш по камері Рома Комлаш, коли є чорна полоса, то обов'язково буде і біла полоса. І чим більше чорна полоса, тим більше буде і біла полоса. Тому все буде гаразд. Золоті слова. До тебе питання, Андрій. Ти, до речі, там по своїй службі там не перетинався ніколи з російськими військовополоненими, які зараз потрапляли до нас в полон? В різні часи, конкретно з тими, які потрапляли до нас от після 24-го, я не перетинався, перетиналися наші хлопці. Останнім часом вони досить часто перетиналися з ними от в районі Бахмута. В основному це люди, які, скажімо так, вирішили змінити зону в Росії на зону в Україні. Тобто це у вас от конкретно проти твоєї частини зараз діють ЧВК Вагнера? Абсолютно. Фактично Зичня. Буквально от пару тижнів тому з різницею в день захопили одного, який в Росії сидів за макруху, ну, за вбивство. Да? Наступного дня зловили ще одного, та ж сама історія. Тобто от вони зараз масово туди от пруть. І фактично вони там використовуються от як гарматне м'ясо. Тобто їх в першу хвилю пускають так звана розвідка боєм для того, щоб ми розкрили свої позиції. Вони всі там лягають і вже після них заходять штурмовики. До речі, до вас там ваше СІЗО Пригожин не приїжджав вербувати зеків, ні? Я не знаю, що це за людина, що це за... Пригожин — це такий товариш, який ЧВК Вагнера курує. А, я просто, на жаль, це пропустив, бо був, на жаль, в полоні. Воно ж це чепушило їздити останні 3 місяці по зонам і там «Пацани! Вагнера!» Ну, я не буду, це захочеш, на Ютубі подивишся. Громадянство пропонували. Серйозно? Так, пропонували громадянство. Я прям думаю, ти так сумнівався, да? Ну, і знову таки, це, продовжуючи тезу про їхній, ну, як, ну, воно в них в'яжеться в голові. Типу, от, ну, як же, ну, типа, тебе паспорт, годують, да. Тебе годують на обід з щами і рагу, на вечір якоюсь картоплею гнилою з рибними головами,
на протязі місяця, протягом місяця, а потім тобі такі, а не хочете ви бути громадянином цієї прекрасної держави? Як ми казали, велика держава, а їсти нема чого. Ну, типу, а чого? Я кажу, так у мене сім'я в Чернігові. Так а чого? Хай вона сюди приїде. Кажу, дозвольте відмовитись, типу. Ну, ладно, кармушку хлоп зачинив і пішов далі пропонувати громадянство. На що вони розраховують? Хто його знає? Це дуже дивна історія для мене, в якому разі. Не забувайте, з ким ми маємо справу. Ні, ти розумієш, я вроді як теж розумію по своїм там цим справам, ну чесно, от я оце слухаю, і от мене просто це в голові от реально не вкладається. Тобто, а от в голові не вкладається, от якщо вже ви хочете, ну от умовно, от сидять там українські офіцери і так далі, ти хочеш їх там якось, типу, так погодуйте їх. От просто у вас що, жрачки ні, чи що, я не можу зрозуміти. Ну там я не кажу там марципани, ну я не знаю, там картоплі нормально дать. Чому? От чому це в голові не вкладається? Я просто не можу зрозуміти. Якщо ви вже хочете реально когось переманіть, типа, от я. Воно, до речі, намагалися тебе перевербувати, не просто там випитати, а от саме перевербувати, типа. Взагалі не пробували, так? Тебе особисто, чи от і ті, хто був поруч з тобою? Поруч зі мною не пробували, мене також спроб не було там вербувати якось, не було. Я знаю, як вони це роблять. Вони це роблять майстерно, дуже тобто, майстерно. Тобто дають картоплі поїсти, так? Да? Ну, в них примітивні, але дуже дієві засоби. Ну, наприклад. Шантаж, погрози. А, ти в цьому сенсі. Сексуальні всяка взаємодія з тобою, гомофобські всякі штуки-дрюки. Ну, тобто. Ну, але ж окей, ну що, паспорт, щоб тебе поламати, щоб ти взяв паспорт, це ж нічого не дасть. Ну, типу, ну ти зараз погодишся, а завтра, як тільки вийде можливість, придаш. В чому смисл тоді, не можу зрозуміти? У мене є версія. Можливо, просто тому, що вони думають, що в Україні гірше, ніж в Росії. По-моєму, вже не враховуючи по кількості унітазів, які вони звідси вивезли. Досі! Друзі, от ви будете ржати. Я от прямо перед ефіром з вами, от свіже відео там, не буду казати частину, пацани скинули, зараз ми ж на Херсонщині. От ви будете ржати. От ви будете ржати. От позиція. От там те, кинута техніка. Як ви думаєте, що ***ка стоїть першим ділом? От як ви думаєте, що? Палка. Чувак, бінго. От, казалось би, вже листопад місяць і знову правка. А ти кажеш про рівень життя? Досі. Ну, оскільки вони там методом селекції вирощені в оцих от своїх зомбаків, то напевно, що вони просто думають, що от, знаєш, от в Росії краще всього. От, то, що вони бачать і то, що вони вважають нормальним життям. І в той же самий час, коли їм по новинам там втирають про те, що Україна там мерзне, голодає, що у нас всі такі недолугі, що у нас так погано, загніваючий Запад, от це все. І вони, напевно, думали, що українці приїдуть туди, от в ті місця утримання, да, позбавлення волі, в такому шоці, типу, вау, як у вас тут класно. Ну, тобто, що вони нас здивують чимось. І тому вони були переконані, що от ми запропонуємо громадянство, це ж, ну, вони такі наївні. Ну просто як можна пояснити русаку, що тобі, ну на моєму прикладі, тобі присилають листи з Нової Зеландії, новозеландські діти. Ну як йому можна це пояснити? Ну це просто він, ну я ну якось так. Це доповнюючи Андрія про підтримку з-за кордону. Андрій трішки тегнув мій інстаграм, і все, і почалося. І навала почалася, люди почали писати з усього світу. От, і це дуже цікаво, це дуже цікавий культурний прояв насамперед зараз. От, що, я розумію це як, що, наприклад, в масовій поп-культурі Сполучених Штатів було героїчність супротиву проти колоніальних військ. Воно було омальовано і в фільмах, і в літературі. І вони зрозуміли, що зараз це насправді ось воно. І до цього можна приєднатись, до цього супротиву проти зла. Угу. Коли вони це читали в літературі або дивились в кінофільмах, а ось люди реально, вони борються з цим злом. І кожен громадянин всього світу може допомогти боротися з цим злом. І вони всі кинулись це робити. І вони пишуть, що тобі треба, чим тобі допомогти. Так я не знаю, чим мені допомогти. Ну чим мені можна допомогти? У мене все є, мене лікують лікарі, в мене родина, в мене купа друзів, поприїжджали бойових побратимів. Ну все, ну така опіка, що я за все життя такого не відчував. І ще й з Нової Зеландії присилають листи дітки і малюють тобі українського прапора і танк. Крутяк.
От останнє, все, от останнє питання. От про що ти найбільше мріяв в полоні і першим ділом зробив, як тільки повернувся? Тримати сина за руку. Ми з сином до цього, ну, розкажу, як спочатку. Я з горем і перевівся з частини 3018, де служив з Андрієм, частини 3041, бо хотів бути ближче до сім'ї. От. І я хотів вже, ну, мені треба було виконувати свій батьківський обов'язок, виховувати сина, бо я з 15-го року на службі, прийшов час. І тут такий двіж. Прийшов час, і тут такий двіж. І ми з сином ходили в скейт-парк кататися на самокаті, а потім ходили їсти в кав'ярню і пити каву. Угу. Я пив каву, він їв тістечка, от. І я тримав його за руку. Це найбільша була мрія. Тримати сина за руку. І був складний момент, коли я просто почав скаженіти, я кричав, що випустіть мене звідси, я хочу тримати сина за руку. От у мене був зрив такий. І всі хлопці обступили мене, Володя Дерба, молодий хлопець з нами був, він взяв мене за плечі. От, і всі заспокоїли, бо це був зрив. Це була мрія нездійсненна, що я полишив своїх бойових побратимів, поїхав, я будую сім'ю. Я до сім'ї приїхав. І мене освободили від цього самого. Ну, слава Богу, що ти тепер знову можеш потримати свого сина за руку. І думаю, що ти ще освободителям передаш багато. На то вже окрема тема, ми якось іншим разом поговоримо. Дякую вам дуже, друзі, що ви знайшли час. Велика честь з вами була поспілкуватися. Від себе побажаю, може вони нарешті знову в одній частині з'єднаються. Ну, це вже так, не депреси, це вже таке. Богдан сам буде вирішувати. Харитін Старський, як Андрій Куліш, пресофіцер 4-ї бригади Нацгвардії, Богдан Шидловський, штаб-сержант. Вибач, я не пам'ятаю номер отих ваших частин. Зарян, коротше, теж Нацгвардії. А там в якій частині він уже сам розбереться. Дякую тобі дуже і за службу, і за те, що ти зробив, і за твою дуже цікаву розповідь. Думаю, дуже багатьом людям буде цікаво, це корисно послухати в усякому разі. Ну і успіху тобі, щоб ніколи в житті більше не було ситуації, щоб ти не міг потримати за руку свого сина. Це найважливіше. Дякую. Дякую, до зустрічі, побачимось, почуємось.